Вони урочисто заходять до залу під бурхливі аплодисменти кінолюбителів. Творці молодіжного містичного трилера «Тіні незабутих предків» особисто презентують стрічку у Рівному. Це розважальне кіно. Таких фільмів має бути багато. І просто він зараз вийшов один, до нього така увага прикута. Але таких фільмів має бути багато. Це фільми з категорії там, «Пункт призначення» і так далі. Не очікуйте від фільму надто багато і отримаєте справжнє задоволення, радить режисер. Він має прикрий досвід з однією з попередніх своїх робіт – «Штольнею». Тоді Любомир зняв фільм за декілька днів та всього за 50 тисяч доларів. Кошторис кіней в 20-ро більший – майже мільйон. Продюсери кажуть, якби стрічку знімали за кордоном, вона коштувала б значно дорожче. Тому що здесь локація хороша. Тобто, спочатку йде процес, вибір локації. Да? То есть режиссер с оператором выбирает локации. Потом идет техническая часть, райдер, да, составляется райдер. У нас, во-первых, это все дешевле. За словами авторів, на теренах країни вистачає досвідчених фахівців, але оператора вирішили запросити з-за кордону. Я хотів взяти американського оператора, який відчуває жанр. І тоді якраз Марк працював на сутінках. Він був запрошений туди з групою операторів, які знімали швидкісні пересування вампірів і деякі ефекти з бійками. Акторів режисер знайшов за допомогою кастингу в інтернеті. Винятком став Дмитро Ступка. З внуком Богдана Сільвестровича режисер познайомився під час зйомок реклами. Але уславлений актор так і не побачив гру Дмитра. Батько теж дуже тішиться всім, але, на жаль, я хотів, щоб подивився дідусь цю картину. На жаль, його не стало, тому що ця людина якраз не пролежала на зйомки. Але життя продовжується і я роблю свою справу. Актори згадують, біганина у горах виявилася важкою справою, хоча до Карпат вони готувалися ретельно. В Києві ми починали займатися в 6 утра, ми збиралися з хлопцями і біжали крос, самі займалися каскадери, і тому підготовка вже яка-то була. Ну, звісно, було дуже тяжко. Натомість із вживанням в роль особливих зусиль не виникло. Не важко було зіграти, тому що приблизно під час якраз зйомок «Штольні», коли це відбувалося, я був таким придурком. І Любомир чомусь запам'яталося, що такий придурчик прикольний був, Пашка, пам'ятаєш, там, давай зараз треба такого поновити і просто будь собою. Адвокат диявола. Це мій улюблений фільм, і Любомиру теж не подобається. Йому подобалось там, як Аль Пачино виконував роль диявола, і він мене просив, щоб якісь там фішки. Спершу фільм мав вийти на екрани у вересні, але його перенесли на листопад, коли очікувалося значно менше кінопрем'єр. За результатами першого прокатного вікенду фільм став найкасовішим та приніс творцям майже 2 мільйони гривень. Автори очікують, що в Україні ця сума подвоїться та розраховують на вдалий прокат у Росії, Казахстані та на американському континенті. Якщо такі прогнози справдяться, то творча група розпочне зйомки продовження фільму. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».